Я вам Господом був, якщо хочете. Наймолодшому учаснику чемпіонату 18 років. Це Назар Хом'як. У нього вади слуху. Зараз він грає свою партію. Важко грати, але якщо уважно дивитися, не помилятися, то можна досягти перемоги. Назар Хом'як обіграв 72-річного суперника Віктора Михальчука у третьому турі. Партія не важка, просто не побачив. В шахмати я мало граю, в шашки я більше граю. Анатолій Невужай – найстарший учасник чемпіонату, йому 73 роки. Я починав грати в шахи в третьому класі, був то з 54-го року. Перед цим грав в Рівному грав, в Євпаторії грав, так багато де я грав. Шахісти грають по дві партії. Тут є дозології вади зору, вади слуху та ураження опорно-рухового апарату. Кожен рік ми проводимо чемпіонати, особисті чемпіонати шахів. Це в нас йде і зимою, осінню, весною, всі сезони ми граємо. І тоді зараз був два тури, тобто було два змагання, де ми відбирали самих найсильніших. Відібрали, зараз якраз вже самі найсильніші грають сьогодні. І ми побачимо, хто буде найсильніший у нас в нашій області. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини.